Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо разом з вами працювати. І одразу хочу перейти до новини наступної і головної, основної теми нашого сьогоднішнього обговорення. У Харкові відбулася зустріч президента України Петра Порошенка з президентом Республіки Польща Анджеєм Дудою. Основною темою переговорів стали стратегічні питання двостороннього політичного співробітництва, а також посилення взаємодії у сфері безпеки та оборони, в тому числі у контексті протидії російській агресії. Підвести підсумки і зрозуміти, які з цього плюси, які, можливо, і мінуси, допоможе нам сьогодні Кирило Клименко, експерт-міжнародник. Я вас вітаю. Вітаю. Отже, Кирило, спочатку узагальнені ваші коментарі стосовно цієї зустрічі, а потім вже перейдемо, хочу з вами обсудити кожну тему їх обговорення і що з того може бути Україні. Ну, як відомо, польський президент Анджей Дуда вирішив не відкладати або не скасовувати візит до Харкова, бо він особисто і від імені польського народу хотів засвідчити і почтити пам'ять загиблим від військ НКВС під Харковом. Заодно він хотів обсудити з Порошенко, обговорити питання двостороннього співробітництва і також майбутню каденцію Республіки Польща в Раді безпеки ООН, яка замінює Україну як країну-представницю непостійного члена Ради безпеки ООН від Східної Європи. Крім того, треба бути обізнаним в тому, що насправді відбувається на Донбасі і в Луганській, Донецькій областях України, для того, щоб ефективно проводити політику, можливо, майбутніх миротворців в цьому регіоні. Тобто це були такі основні політичні тези, з якими їхав Дуда в Харків. Чим воно завершилося? Зараз якраз відбулася, наскільки я знаю, прес-конференція. От стосовно миротворців, ви сказали, Анджей Дуда вже сказав про те, що повністю підтримує те, аби були миротворці на Донбасі, але знову ж таки постає питання у наступному. Не було поточнено, де саме повинні бути миротворці. І зараз ніхто остаточної відповіді дати так само не може. То Польща нас підтримує у якому плані, у якій концепції і стратегії розміщення миротворців на Донбасі? На якій лінії розмежування? Ви знаєте, ідея самих миротворців вперше була запропонована світовій спільноті саме Петром Порошенком ще в 2015 році, але не була сприйнята об'єктивно ніким. І тільки після перезавантаження адміністрації в Сполучених Штатах саме від американців ми почули відновлення цієї ідеї, можливої розміщення місії миротворців на Донбасі. І тут стратегічні протиріччя виявилися між Росією, звичайно, і Сполученими Штатами, бо Захід пропонує миротворців розміщувати на всій території ОРДЛО, в тому числі контроль за кордоном між Україною і Росією. А російський президент пропонує виключно допомогу або безпеку для місії ОБСЄ саме на лінії розмежування, що абсолютно нівелює значення цієї місії миротворців. Звичайно, всі менш вагомі гравці на міжнародній арені, так як саме і Польща, вони будуть дотримуватися глобального тренду, який заданий Сполученими Штатами, і об'єднуватися, коаліціонуватися разом з Штатами і Євросоюзом. Тому, на мою думку, Польща вже зараз буде підтримувати в майбутньому розміщення місій на всій території. Підтримка миротворців на всій території. От, знову ж таки, почули лише підтримку, да, але до справи, коли це може дійти? І що заважає дійти до остаточного висновку, ви знаєте, остаточного рішення? Так, це особливості світової будови важелів і противаг саме системи безпеки. Так як після Другої світової війни в склад постійних членів Ради безпеки ООН разом з правом вето на будь-яке рішення увійшли 5 країн, в тому числі Радянський Союз, правонаступником якого себе об'явила Росія і зайняла це місце постійного члена Ради безпеки. Тому будь-яке рішення, яке не буде влаштовувати Росію, вона буде ветувати і ніякого поступу в цьому бути не може. Таким чином, і Сполучені Штати це усвідомлюють, допоки не буде знайдено принаймні мінімальних точок дотику в цьому питанні, жодна резолюція по Україні не пройде ані проамериканська, ані проросійська. І ще до одного меседжу, який сьогодні згадували під час зустрічі Порошенка і Дуди, це історичний конфлікт. От, знову ж таки,
після цієї зустрічі бачимо, що Дуда і Порошенко вони обмінялися компліментами стосовно того, що все вирішиться і все нормально. Вони обидва зацікавлені у тому, аби цей конфлікт був вирішений мирним шляхом, нормальним, дипломатичним. Але іншу сторону вбачаємо у розмовах самих істориків. То як взагалі ось після цієї зустрічі Порошенка і Дуди можемо спостерігати розвиток цих подій і чи буде примирення врешті-решт? Ми в першу чергу маємо розуміти особливості дипломатії. Тобто мова дипломатії, звичайно, за все добре проти всього поганого. Тобто це загальнолюдські цінності. І тому різких заяв на високому політичному рівні, як правило, не роблять країни. Таким чином, будь-яка зустріч на найвищому рівні між Україною і Польщею завжди завершувалася такими позитивними коментарями, особливо, що ми перебуваємо в стані стратегічного партнерства з Польщею. Тому нелогічно було б на найвищому рівні виявляти якісь протиріччя, які глобально розділяють наші думки. Звичайно, проблеми історичні будуть спущені на робочий рівень, і там, як ви правильно сказали, вони знову ж таки зіткнуться з істориками, а в більшості саме з політиками. Бо оцю історичну колотнечу, так би мовити, її, звичайно, підігріває третя сторона, яка не хоче нормальних стосунків між Польщею і Україною, а двосторонні історичні стосунки в нас ще з середньовіччя напружені, і обом країнам є що згадати і витягнути з шафи. Тому це питання ще буде на порядку денному. Пане Кирило, продовжимо цю тему. У нас на прямому телефонному зв'язку Тарас Березовець, політтехнолог. Пане Тарас, вітаю вас. Так, доброго дня. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Тож перше питання стосовно зустрічі Порошенка і Дуди. На вашу думку, як це вплине в подальшому на історичний скандал та стосунки взагалі узагально України та ЄС? Нинішній рівень українсько-польських відносин є одним з найнижчих в сучасній історії з моменту визнання Польщі незалежності України в 91-му році. Візит Дуди зараз ні на що, по суті, не вплине. Це щастя, що цей візит відбувся, тому що він був під загрозою зриву. Це лише через позицію міністра закордонних справ Вітольда Вачиковського, який говорив про те, що, можливо, він буде радити президенту Дуді взагалі в Україну не їхати. Треба зрозуміти, що проблема у Польщі не тільки з Україною, це загальна контекст європейських проблем цієї країни. І полякам зараз загрожує позбавлення права голосу в європейському парламенті. І все це викликано реваншистською нерозумною політикою партії «Право і справедливість». Тому цей візит, він радше є ритуальним, тому що зрив і відмова Дуди приїхати в Київ, це вже було б занадто, це б стало причиною серйозного дипломатичного скандалу. Ну, тобто пом'якшення стосунків між Польщею та Україною поки що не слід очікувати, так? Правильно розумію? Ну, а яке може бути покращення, якщо новий прем'єр Польщі в першому інтерв'ю католицькому радіо заявив про те, що Україна має ледве не покаятися і визнати свої історичні помилки, і тільки після цього Польща буде готова починати новий етап стосунків з нами. Добре, ну а насправді немає жодного послаблення чи, скажімо так, просвітління у мізках політичної еліти цієї країни. А особисто ви вбачаєте якісь вирішення цього конфлікту? Кроки, можливо, які повинна зробити, можливо, Україна або Польща? Ну, насправді, історія не та сфера, яку мають політики коментувати. За часів Олександра Квасневського існувала спільна комісія. Входили історики, культурологи двох країн, які складно, але знаходили варіанти. Ми пам'ятаємо, які були складні проблеми з створенням кладовища юних польських орлят у Львові, але українська сторона врешті-решт погодилася і відкрила, хоча були серйозні проблеми з цим. Нинішній президент країни і нинішня політична еліта в Польщі не готові до компромісу. Але це не означає, що цей компроміс не буде досягнутий з новими політичними силами. Врешті-решт є польська опозиція, яка активно критикує нинішні курси, говорить, що ПІС довела фактично до точки замерзання відносини. Це означає, що перспектива є і надія на покращення відносин є. Має змінитися
і прийти до влади нова політична сила, і я думаю, все буде краще. Пане Тарасе, ще маю до вас питання стосовно теми того, що Трамп підписав оборонний бюджет США, який передбачає 350 мільйонів доларів допомоги Україні. От що це взагалі означатиме для України? Теж ваш коментар. Ну, перш за все, це означає те, що в цю допомогу можуть увійти в тому числі і протитанкові комплекси «Джавелін», і що завгодно. Це, по суті, є летальна зброя оборонного призначення. Там немає жодних застережень. Це величезний успіх для України. Те, що ми зараз отримали одну з найбільших таких транзакцій серед американських союзників. Для нас це вперше сталося в історії. Це велика перемога української дипломатії в першу чергу. От. Якими будуть наслідки? Ну, це чіткий сигнал, чому це стало можливим, чому Трамп наважився. Тому що переговори з Кремлем зайшли в глухий кут. От, і це чіткий сигнал Кремлю, в тому числі, що подальше затягування за реалізацію мінських домовленостей, воно буде призводити до нових таких от демонстративних кроків з боку Вашингтона. Ну а все ж таки стосовно наслідків, які можемо очікувати заяви від російської сторони стосовно надання цієї допомоги? Ну, ви знаєте, останнім часом вони дуже обережні. Вони просто бояться, в лютому буде прийняти новий пакет персональних санкцій стосовно оточення Путіна. І плюс триває розслідування російського втручання в американські вибори. Я не переконаний, що на цей раз будуть дуже різкі голосні заяви. Так, звичайно, якісь маргінальні договірні політики на зразок Зюганова, Жириновського будуть таврувати ганьбою і американців. Не переконаний, що будуть активно зараз реагувати російський МЗС чи російський президент. Мені здається, що якщо вони промовчать, це буде яскравим свідченням того, що росіяни зараз на тлі скандалу з забороною російським атлетам брати участь в Олімпіаді МОК, що вони не будуть зараз провокувати американців на нові санкції. Дякую вам дуже за коментарі. Тарас Березовець, політтехнолог, був на прямому телефонному зв'язку зі студією АТР. Повертаємось до нашої студії. Крило Клименко, експерт-міжнародник, у нас у студії сьогоднішній гість. Пане Крило, почули коментарі політтехнолога, пана Березовця. Він сказав, що от надання цієї допомоги у 350 мільйонів – це велика дипломатична перемога для України. Чи погоджуєтесь ви з цими словами? Я би був більш стриманий в оцінці саме голосування і включення в бюджет Сполучених Штатів саме такої суми для України, бо ми знали, що в попередніх бюджетах також включалися певні суми для допомоги Україні, але вони використовувалися здебільшого на консультативну і іншу допомогу нелетальну Україні. Питання про джавеліни постійно мусуються в пресі, але не надання їх Україні залежить в першу чергу в тому числі і від України в зв'язку з тим, що це специфічна оборонна зброя, звичайно, але вона може бути використана нами не в тих цілях, в яких розраховує Сполучені Штати. Зокрема, в нас все ж таки є проблеми з внутрішньою інформаційною безпекою в Міністерстві оборони і в його структурах, і тому витік інформації, в тому числі цієї технології, в Росію не бажаний. Таким чином, американці дуже стримані і дуже обережні з точки зору надання і інформації розвідувального характеру Україні, і саме летального озброєння. Плюс надання саме фактичне допомоги, яку ми очікуємо в якості озброєння оборонного, буде залежатиме в тому числі і від розв'язання конфлікту між Сполученими Штатами і Північною Кореєю, і від того, що відбувається на Близькому Сході. Тобто перенесення посольства і визнання Єрусалима сколихнуло дуже бурхливу реакцію близькосхідних країн. Таким чином, вв'язуватися в ще один конфлікт або підсилювати його у протистояннях з Росією, навряд чи це на часі для президента Сполучених Штатів, але на це дуже сильно буде впливати розвиток подій з потенційним імпічментом і розслідуванням щодо втручання в росіян у вибори і зв'язків Трампа саме з Росією. Але все ж таки, от бачимо зв'язки Трампа з Росією, ці всі розслідування. Але по суті, як ми вбачаємо, що Трамп робить от
цим кроком, да, він показав, що він все ж таки на боці України і допомагає Україні. Тобто, якої реакції, таке саме питання, як добре завця до вас поставлю, якої реакції можемо очікувати від Росії, як вони це сприймуть, як на це відреагують? Ну, дивлячись на те, що не перший раз з'являється така стаття видатків в бюджеті Сполучених Штатів, то особливо це не такі великі гроші, це не мільярди доларів, да, 350 мільйонів. Це значна сума, звичайно, і ми дуже Але вдячні. це допомога. Тут Це же не про гроші йде мова, а про Так. саму допомогу Трампа Україні. Американці жодного дня не скривали те, що вони підтримують в цьому конфлікті Україну, і нічого нового, в принципі, на політичній, геополітичній мапі не виникло. Тому я погоджуюся, що навряд чи росіяни зараз будуть реагувати якось жорстко або гостро з цього приводу. Летальна зброя, озброєння і джевеліни. Трошки охарактеризуйте взагалі, що це за озброєння для тих людей, які в цьому не тямлять. Да? Тому що, знаєте, коли йде мова за те, що допомагають військовим озброєнням, це одразу таке відчуття, що танки підуть, якась важка зброя. Що це таке? Питання в тому, що будь-які міжнародні стосунки відносно зброї, вони обмежені позиціями сторін. Якщо Україні давати наступальну зброю, це підтримувати її сторону в конфлікті і ескалації конфлікту на Сході. Цього ніхто не хоче. Тому розглядається тільки надання можливої оборонної зброї, тобто щоб Україна мала спроможності не допустити просунення так званих ЛНР, ДНР вглиб країни. І це як фактор стримування Росії у її намаганнях захопити більшу територію. Джавелін – це специфічна тактична зброя, яка дозволяє перегинати горизонт і вражати цілі, тобто, як правило, це броньовану техніку, це самонавідні ракети, проте джавеліни є одноразовими, тобто це дуже дорога іграшка для військових, яка використовується всього один раз. Тобто далі новий боєкомплект, це новий весь комплекс треба купувати. Тому це не дешеве задоволення. Чи потрібно саме джавеліни сьогодні Україні? Це питання до військових. На мою особисту думку, краще займатися саме реформуванням армії і її самозабезпеченням і знаходити джерела виробництва аналогів такої техніки саме в Україні. Це для нас було б вигідніше. І до ще однієї теми перейдемо. Це про те, що Вашингтон хоче повернутися до питання окупації Криму. Про це заявив держсекретар США Рекс Тілерсон. Сполучені Штати не миритимуться з російським вторгненням в Україну, але водночас, за словами Рекса Тілерсона, американська влада зробить усе можливе, аби Україна повністю відновила свою територіальну цілісність, тобто повернула Крим. Давайте послухаємо. We will return to the issue of Crimea. Ми повернемося до питання Криму. Я знаю, що президент Путін дав зрозуміти, що це обговорюватися за столом переговорів не буде. У якийсь момент буде, але зараз ми повинні зупинити насильство на сході України. We can solve that one. І заяву Тілерсона прокоментував прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков. Він в черговий раз заявив, що тема Криму не підлягає обговоренню. Цитую: "Що стосується Криму, то тут додати нічого. Ця тема жодним чином не підлягає будь-якому обговоренню". Кінець цитати. Знову ж таки, бачимо бажання Вашингтона на те, щоб загально скажемо, їх заяви співпадають з нашими бажаннями і з нашою метою. Знову ж таки, кажемо про чергову допомогу з боку Америки Україні. Але яким чином на це може вплинути і Америка? Тому що не останнім часом, а от весь цей час від початку анексії Криму ми бачимо, що Росія, як би це грубо не звучало, але вона все глибше і глибше укорінюється в Криму. Питання в тому, що після анексії Криму весь світ був в певному шоці, бо таких дій не очікували від Росії. І це перше таке брутальне знищення світового балансу сили, світопорядку після Другої світової війни. Таким чином світ був шокований, потім одразу почалася інтервенція на Донбас, і головна мета світового співтовариства, звичайно, була припинити насильство і кровопролиття на Донбасі, бо в Криму цього немає.
Слава Богу, але є порушення прав людини, це вже не така гаряча тема порівняно з вбивствами на Сході. Таким чином, світ всі зусилля спрямував саме на санкції щодо Донбасу. Ми пам'ятаємо 2 раунди мінських домовленостей. І, так би мовити, за замовченням тема Криму була винесена за дужки. Тим більше, що продовження санкцій всі пов'язували саме з виконанням мінських домовленостей, а там жодного слова про Крим не написано. Таким чином, після зриву останнього раунду переговорів спецпредставника Сполучених Штатів з Сурковим в листопаді і відкиданням Росією з 26-23 пунктів можливого порядку денного розміщення миротворців на Донбасі, Росія фактично вийшла з переговорів, тобто не для преси. І ми прогнозували, що вони не поновляться до виборів президента в Росії, бо це є один з політичних козирів показати своїм виборцям, що російський президент дуже сильний. Таким чином, Сполучені Штати намагаються підняти ставки в цій грі і вже виносять із-за дужок питання Криму, що ми не тільки ведемо переговори зараз по Донбасу, але пам'ятаємо все одно про Крим. Тобто це один з важелів тиску на переговорну позицію Росії. І, знову ж таки, це є стратегічна політика республіканців, як більш активних на зовнішній політиці в Сполучених Штатах. Тобто вони також і перед своїми виборцями показують, що вони сильніші за демократів, які за Обами дуже так все занадто дипломатично ставилися до цього конфлікту. От згадав, у нас вчора в ефірі був активіст кримсько-татарського руху, кримських татар Синавер Кадиров. І він сказав, що повернення Криму до України безболісним шляхом не відбудеться. Тобто, як ці слова можна сприймати його, заяву, і заяву Вашингтона про те, що вони робитимуть усе, аби Крим, знову ж таки, став частиною України. Тобто, на які вирішення конфлікту ми можемо очікувати? Я би трактував заяву Вашингтона: робитимуть усе, окрім відкритого збройного конфлікту. Тобто усе можливе в дипломатичному полі. Це і пакети санкцій, і позиція в усіх міжнародних організаціях, це приниження впливу Росії в різних сферах і економічної діяльності в тому числі. І спонукання громадянського суспільства саме в Росії змінювати своє керівництво, яке би могло йти на компроміси і відновлювати світовий порядок безпеки. Як на мене, то єдиним можливим варіантом вирішення питання повернення Криму все ж таки не є військовий конфлікт, військове вторгнення, принаймні з огляду на те, що Росія – це ядерна держава. І стикатися з такими ризиками ніхто не хоче, в тому числі Україні це не потрібно. Знищити Крим по принципу «так не доставайся жити нікому не потрібно». Тому можливе вирішення у форматі повернення Гонконгу Китаю. Тобто це мирні переговори, вирішення питання, порядку денного, підписання міжнародного договору і перехід влади в Криму, повернення її в Україну. Але це питання далекої перспективи. Але от ви згадали про Гонконг. Яким чином там усе відбувалось? Чи можна порівнювати ці ситуації? Питання в тому, це як спосіб вирішення питання, бо, звичайно, це не зовсім співвимірні питання. Гонконг був на 100 років орендований Великобританією, але з середині ХХ століття політика Британії була відмови від домініонів, від своїх колоній, бо це економічно вже не було вигідно Британії. Таким чином, останньою перлиною заморською був Гонконг, і його все ж таки передали. І це було більш політична в тренді зовнішньої політики Британії. Таким чином, при зміні саме політичного керівництва в Росії, після цієї зміни треба буде провести дуже широку інформаційну кампанію, бо треба росіянам пояснити, чому вони планують відмовитися від Криму і повернути надбання Путіна. Це треба певний період. І перш ніж це відбудеться, ми не можемо вже говорити про повернення Криму саме іншим шляхом. Тому треба, на жаль, набратися терпіння. Але знову ж таки, як збройного конфлікту не розглядається такий варіант, але кажуть, що лише треба тиск економічний, дипломатичний.
Але знову ж таки, ось цих тисків недостатньо, чи просто треба більше часу, як і зараз? Тому що реакції від Росії жодної немає. Лише от чергова заява Пєскова, що Крим, ось про що він сказав, що не підлягає обговоренню питання Криму. Тут, звичайно, треба набратися терпіння, бо будь-який тиск на Росію, по-перше, в Росії дуже великі ресурси для того, щоб витримувати цей тиск, і вони довго будуть проїдати свою подушку, накоплену за нафтодолари. З іншого боку, ніхто на Заході не хоче надзвичайно сильно тиснути на Росію, бо сильний тиск викличе сильну протидію. До того ж, у випадку колапсу Росії на її території поява багатьох маленьких суб'єктів міжнародного права, які будуть володіти частками ядерної зброї, також не влаштовує нікого. А потім на цій підставі можливість виникнення якихось етнічних конфліктів також не подобається така перспектива на Заході. Тому ескалувати цю проблематику ніхто не буде. Тобто Захід зайняв позицію такого м'якого придушення, як удав, але це довготриваюча стратегія. В Заходу є час чекати. В Україні хотілося б, звичайно, швидше, але тут від нас залежить розбудова економічної ситуації, щоб показати і росіянам, і людям в Криму, які голосували за незалежність і приєднання до Росії, що в Україні жити вигідніше. Ну, стосовно Криму, ще одне поточнення. Що Росії треба зробити, щоб врешті-решт вона вже змінила свою думку? Це, знову ж таки, про заяви Пєскова. Тому, знову ж таки, повторюся, що зараз бачимо, що вони ні на крок назад не відходять. Що треба зробити Росії? От на дипломатичному рівні, я не знаю, більш зрозумілою такою мовою. Дипломатія – це спосіб. Допоки в головах керівництва Росії загальний консенсус щодо необхідності відновлення справедливості і повернення Криму не сформується, говорити про це не приходиться. Тому сучасний істеблішмент Росії, він не може втратити обличчя, бо вони завоювали фактично Крим для росіян, і це їх міф, який вони експлуатують для переобрання. Тому допоки не зміниться еліта в Росії, неможливо говорити про зміну риторики саме з цього питання. Бо фактично це росіянами розглядається як торгування суверенітетом Росії і відмови від суверенної території, яку вони вважають, що Крим є частиною Росії, і це за їх конституцією так і є. Фактично це не визнається світом, але для росіян це не має жодного значення. Перейдемо до ще однієї не менш важливої теми. Родичі політв'язнів написали листа президенту Петру Порошенку, де попросили про зустріч, адже вони не знають, чи включені їхні рідні у списки обміну. Давайте почуємо частину цього звернення. Ми зібралися тут, щоб просити допомоги у вищого керівництва держави. Знаємо, що президент визначив повернення заручникам своїм пріоритетом. Ми представляємо десятки полонених путінського режиму, які перебувають в тюрмах Російської Федерації та на території тимчасово окупованої Криму. Відомо, що скоро має відбутися обмін затриманих між Україною та ОРДЛО. Ми дуже сподіваємось, що не забудуть і про наших родичів. Ми не володіємо інформацією, чи є наші рідні у списках на цей обмін. Щоразу ми чуємо іншу інформацію, що протирічить одна одній. Ми звертаємось до президента України з проханням зустрітися з нами та прояснити ситуацію. Ось знову ж таки ще не менш важлива тема – це стосовно політв'язнів. Ось анонсується вже не підтверджена інформація, але є, що 25 грудня вже очікується обмін полоненими 300 на 74, але знову ж таки постійні неточності у списках, постійні якісь нарікання з того чи іншого боку. Чому все так не врегульовано? От знову ж таки ваша експертна думка. І чого слід очікувати надалі від ось таких перемовин?
На жаль, чітко сформулювати, що можна очікувати, дуже важко в зв'язку з тим, що обмін полоненими – це дуже суттєвий засіб тиску на Україну зі сторони Росії. І тому навіть з поверненням, ми пам'ятаємо, Надії Савченко, не було до останнього моменту ніякої ясності і постійні перегравання ситуації з боку Росії. Тому Україна в цьому випадку є заручницею політики Росії, тому що нам важливіше забрати своїх полонених, ніж досягти якихось глобальних проривів за рахунок життів наших громадян. Таким чином ми намагаємося максимально йти на компроміси з метою повернення військовополонених. Звичайно, тут, на жаль, ми в слабій позиції знаходимося, особливо, що Україна в рамках міжнародного права так і не сформулювала, в якому конфлікті ми перебуваємо. Чи це військовий конфлікт з Росією, чи це внутрішня боротьба з терористами всередині країни. І тому інші наслідки для і військовополонених, тобто юридично ми не можемо їх називати військовополоненими, бо немає військового конфлікту з Росією. Заручники. Так, заручники. Таким чином, Росія розглядає їх як порушників внутрішнього законодавства Росії, і це обмін в межах кримінального процесу відбувається, а не в межах міжнародного гуманітарного права. Ну, от Росія ж використовує заручників як спосіб тиску. Звичайно. А чому Україна цього не робить? Вона ж може так само вчиняти? Чи? Питання в тому, що ми знаходимося в стані гібридного конфлікту, який і передбачає саме зі сторони агресора ведення агресії не стандартними способами. Якщо Україна уподібниться до Росії і буде шантажувати Росію в цьому випадку, то її положення як постраждалої сторони буде дорівнювати до країни-агресора по відношенню до Росії. Тому Україні не можна зараз йти на ескалацію конфлікту, шантажуючи Росію і роблячи так само дзеркально. Тобто тут треба іншу тактику обирати непропорційного впливу, який маленьким впливом впливає дуже сильно на Росію. Тобто це і філософія саме таких гібридних конфліктів. Тим більше, що в Україні немає стільки ресурсів економічних, щоб впливати на Росію, як в них є. Ну, але ж чому Росія не боїться використовувати заручників як спосіб тиску, враховуючи те, що для Росії це репутаційні втрати несе? Питання в тому, що на фоні анексії Криму вже будь-які репутаційні втрати, вони мізерні. Тому далі це розглядається виключно як інструмент. Вже більших втрат, ніж Росія вже понесла після збиття Боїнгу, ескалації конфлікту на сході України. Всі докази свідчать про те, що війська російські включені в цей конфлікт і безпосередню участь ведуть. Всі плівки захоплення Верховної Ради Криму доводять, що це є спецоперація Росії. І Путін це вже також підтверджував в своїх виступах на річницю приєднання а-ля Криму до Росії, повернення, то вже більших репутаційних втрат важко собі уявити. Хіба що вже відкритий конфлікт, тобто це буде ще більше втрати. А заручники в такому масштабі вже не впливає на глобальну політику Росії, на жаль. І от у нас лишається вже 5 хвилин до кінця ефіру, 6. От трошки ще розкажіть, будь ласка, про економічні санкції. Взагалі, чи може бути посилення економічних санкцій? Спочатку це питання, а потім вже трошки детальніше питання. Про посилення ми очікуємо на початку року, в кінці цього, знову ж перепогодження, продовження санкцій з боку Європейського Союзу. Американці постійно заявляють, і сьогоднішня заява Тілерсона в тому числі підтверджує, що пониження або ослаблення тиску на Росії не очікується. Все буде залежатиме від
президентських виборів, хоча тут логічно прогнозована позиція, що Путін переобереться на свій черговий термін, але з метою посилення тиску, щоб схилити Росію до певних поступок, можливі певні секторальні санкції або санкції щодо оточення Путіна, щоб спровокувати їх впливати на свого керівника, пом'якшувати позицію Росії. Подивимося, очікувати значних змін я би не прогнозував таке, але те, що санкції будуть продовжуватися, це факт. На жаль, це не є пряма заслуга України, це факт тренду, що західний демократичний світ не може дозволити будь-якого порушення міжнародного права. Будь-де це пов'язано з Україною або з іншою країною. Тому Україні треба пропонувати щось нове, щось цікаве, і боротися, показувати, що Україна рухається в західному напрямку. Останні події, на жаль, нас розчаровують. Але знову ж таки, от санкції, але бачили ми усі, що німецька пошта DHL, вона продовжує працювати. Продовжують працювати також деякі європейські фірми, компанії на території анексованого Криму і в Росії. Як це контролюється взагалі, цей санкційний список, або ж як його правильно назвати? І ким буде, і чи буде взагалі це все якось налаштовуватись? І як взагалі спостерігати на цю ситуацію, коли попри санкції все одно продовжують працювати ті чи інші фірми? На жаль, я би починав з нас. Україна продовжує торгувати з Росією певними видами товарів, і це найбільша критика може бути проти України, звернена з точки зору європейців, чому ви торгуєте, а нам забороняєте. Так, ми наклали секторальні санкції, ми обмежили, наш бізнес несе збитки, а ви не хочете заради себе ж поступитися певними економічними вигодами. І особливо Липецька фабрика також свідчить про цей факт. Щодо європейців, звичайно, будь-які санкції, які накладаються, якщо люди їх не хочуть виконувати, вони будуть знаходити шляхи, як їх обійти. І це об'єктивність. Контролювати це важко, але можливо. І, звичайно, якщо критичні якісь обсяги торгівлі з Росією будуть переходити межу політично дозволеного з боку Європейського Союзу або Сполучених Штатів, звичайно, вони будуть це пресікати. Але достеменно кожного приватного підприємця контролювати, звичайно ж, ніхто не буде. Тобто санкції направлені на глобальні економічні кластери Росії, тобто це військовий, енергетичний, видобувний, ресурсний сектор і персональні фінансові санкції для того, щоб пригнічити економічну активність самої економіки Росії. Звичайно, таких глобальних гравців, їх взаємовідносини з Росією припинені. Проте останнім часом ми чули про відновлення діалогу між НАТО і Росією у військовому співробітництві саме з точки зору попередження про плануємі військові операції і навчання з метою, щоб не спровокувати одну сторону. Тобто це такий реверанс в сторону Росії, протягнення руки, але сподіватися, що Росія її прийме і адекватно змінить свою політику, не приходиться принаймні на сьогодні. Але все ж таки, чи буде якось покарано ці фірми, які попри санкції все одно продовжують працювати? Або чи є взагалі якісь правила покарання? Правила покарання, звичайно, є. Тобто це, якщо підприємство займається певним ліцензованим видом діяльності, то вони позбавляються ліцензій. І далі вже судові процедури притягнення до відповідальності, передбаченої законодавством кожної конкретної країни. Ми бачили, що Україна закрила акредитацію всіх портів в анексованому Криму, але суда заходять в ці порти, і тут же питання до оскарження дій країн, під прапором яких ходять ці суда, саме в міжнародних організаціях, які регулюють мореплавство. Тобто тут багато аспектів цієї проблематики, в різний спосіб можна захищати інтереси України щодо припинення торгівлі з Росією. І от вже на сам кінець, буквально хвилина є для відповіді. От вступ України до НАТО. Чи можливий він, поки ми маємо відкрити конфлікт на Донбасі і анексію Криму?
Ми бачили, що в певних випадках країни НАТО роблять винятки в особливих випадках. Тому абсолютної заборони в зв'язку з конфліктом в Криму і на Донбасі як перепона для вступу для НАТО це не є. Але в першу чергу ми маємо акцентувати увагу на зміні стандартів організації війська і забезпечення, і бойового злагодження. Це в першу чергу має стояти на порядку денному, і на цій підставі може бути об'єднання з НАТО. Я вам дуже дякую за коментарі. Кирило Клименко, експерт міжнародник, був гостем цієї години на нашій студії. Одразу хочу сказати, що вже за 15 хвилин повернемось до цієї студії. Будемо обговорювати найактуальніші теми, які стосуються як України, так і світу. За 5 хвилин в ефірі телеканалу АТР будуть новини «Заман». А я ж поки що кажу вам до побачення. Побачимось в ефірі вже за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР.